Вітаю вас. Сьогодні знову ми продовжимо курс лекції «Фізіологія та етологія птахів». Ми перейшли на вивчення кардіоваскулярної системи. Вона важлива для всіх органів та систем організму, і давайте подивимося на все це разом. Крім того, ми сьогодні згадаємо, що лімфатичну циркуляцію. Окрім знайомих всім артеріального та венозного руху, русла, на малюнку зеленим кольором позначено цей лімфообіг. Принципово це одна система, ну поки зазначимо важливість самої кровоносної системи для всіх інших систем організму. Перше тут поставлена покривна система, це те, що проходять зміни кровотоку в шкірі, і це важливо для контролю температури, а саме тепловіддачі. Кістки, вони допомагають контролювати рівень іонів кальцію в плазмі. Ну і звісно, ми знаємо, що це може вплинути на роботу м'язової тканини, особливо серця. Тобто кров переносить ці хімічні елементи і віддає там, де це необхідно. Травна система, вона є джерелом цих поживних речовин в різній формі. Крові це легко поглинається і транспортується. Потік крові збільшується при навантаженні в скелетних м'язах. Там розширюються судини і доставка кисню збільшується, також поживних речовин, особливо глюкози. Треба буде з часом виводити ще відходи, ну, такі як лактат, наприклад. Сама ж робота м'язів, вона буде сприяти циркуляції. І не тільки крові, але також і лімфи, особливо у савців це проходить. Дихальна система, вона насичує кров киснем і видаляє з організму вуглекислий газ, тобто кисень вона поглинає з навколишнього середовища. Ці дихальні рухи, вони теж сприяють циркуляції крові. Нервова система. Виживання мозку особливо залежить від кровотоку, звісно, і наявності кисню і поживних речовин. Нервова система допомагає контролювати кровотік, також тиск. Правильно, і так таким чином ми можемо регулювати просвіт судин, і таким чином ми теж допомагаємо і нервовій системі, і всьому організму. Тобто тут таке замкнуте коло, воно дійсно працює не анатомічно, а навіть просто фізіологічно. Система виділення. Звісно, що всім відомо, що нирки дуже-дуже сильно кровопостачаються, потужно, так скажемо. І присутні в організмі у савців, звісно, тут намальована нирка савця якогось, у птахів вони трішки по-інакшому виглядають, кровозабезпечення їх теж проходить інакше. Це ми будемо вивчати в розділі «Видільна система», а сьогодні подивимось на кровопостачання цих важливих органів для того, щоб впевнитись, що ми знаємо, як проходить доставка цих продуктів, які треба виділяти. Гормони переносяться кров'ю, тож робота одної з регулюючих систем, тобто ендокринної системи, тут намальовано наднирник, звісно, пов'язано з гемодинамікою, і деякі гормони, правда, можуть і впливати місцево і на серце, і на судини, і так далі. Це була коротенька. Ну і тож лімфатична система, вона є частиною кровоносної системи, тут так і написано, частина судинної системи у хребетних тварин, що доповнює серцево-судинну систему. Вона відіграє важливу роль в обміні речовин, очищенні тканин, клітин. І на відміну від кровоносної системи, лімфатична система не замкнута і не має центрального насосу. Тобто у птахів, правда, є свої особливості, тому що там є такі спеціальні лімфатичні серця. У савців такого ми не зустрінемо. І так, лімфатична система заповнена рідиною лімфою. Лімфа – це прозора рідина жовтого кольору, компонент внутрішнього середовища організму і розновідність сполучної тканини, як і кров. Буде вона трішечки білувата, якщо відтікає від кишечника, ми її називаємо млічна лімфа, да, молочна.
Чим це, з чим це пов'язано, ми теж розберемо скоро. Вона складається, як правило, з трьох частин. Це саме лімфоплазма, формені елементи і додаткові якісь там компоненти. Ну, як правило, дуже багато води. Так що можна сказати, що це, як і в крові, це вода. Білків буде 1-2%, але з сухої речовини, якщо взяти всю суху речовину, це буде, звісно, 60-70% в складі сухої речовини це будуть білки. Дуже концентрована, багато альбуміна, значно перевищують глобуліни. Хімічний склад лімфи близький також до складу плазми крові, але буде на відміну від плазми білків все ж таки менше. Тому лімфа володіє невеликою в'язкістю в порівнянні з плазмою. І так далі. Ми бачимо, що по складу вона така ж, але якщо брати її з окремого органу, то її навіть називають печінкова лімфа, в ній там більше білків буде. Кишкова лімфа, от вона насичена жирами, саме виглядає такою більш білою, біло-жовтуватою. І також ви бачите, що можуть бути хіломікрони, холестерин, це пов'язано з обміном ліпідів. Глюкоза, мінеральні солі, ферменти і так далі. Все дуже схоже на плазму. І можна її ще класифікувати як периферічну, проміжну, центральну лімфу в залежності від того, в яких вона у утвореннях лімфатичних знаходиться. Тож лімфатична система, вона просто повертає рідину в кров, так можна сказати. І існують основні лімфатичні капіляри, які називаються такими от молочними, розташовані в слизовій оболонці тонкої кишки. Вони не основні, я говорилася, це особливі, тобто вони поглинають дуже багато жиру, і тому вони внесуть в венозну кров цю білесу, таку трішечки мутну лімфу. Ми їх окремо будемо розглядати. І лімфа має велике значення от саме в засвоєнні жиру, тому що жир він не всмоктується в кров'яне русло. Хто вчав з нами фізіологію, той знає, що в кров'яне русло не переносить всмоктання від кишечника жирові ці молекули. Вони потім потраплять в плазму, але вже в іншому вигляді, саме вже в ліпопротеїнах різної щільності і так далі. Ну і лімфатична система – це величезна сукупність клітин, різних біохімічних речовин, продуктів і так далі. Ну, ми будемо з вами розбирати сьогодні саме судини. Тож в мережу судин, які допомагають в циркулюванні саме цієї рідини, ми будемо зараз занурюватись і логічно згадувати. Як тут показано на слайді, зв'язок між багатьма системами органів, це вже не гемосистема, не система циркуляції крові, а саме система циркуляції лімфи. Як ми і попередній слайд розглянули, цей теж розглянемо. Але тут ви бачите, що з терморегуляцією вже не пов'язане покриви, а саме пов'язане з захистом від інфекції. Дійсно, що з лімфатичних судин, при ушкодженні ми бачимо, як витікає лімфа, така прозора жовтувата рідина. Ну і звісно, що тут і загальна транспортна функція лімфатичних судин згадується, повернення рідини в кровотік. Без лімфатичної системи ця рідина буде просто накопичуватись в тканинних просторах. Це буде проявлятися як набряк. Причому він може бути у всіх представлених тканинах. І не думайте, що тільки в шкірі ми його можемо побачити. Так, бачимо, що самі імунної системи клітини зароджуються в кістковому мозку, переносить рідину з м'язів, тобто перекачувати якісь продукти обміну речовин, має послабити імунну відповідь на стрес в нервовій системі, вироблення лімфоцитів, гормонів, стимуляція. Це все бачимо з ендокринологією пов'язано. Для репродуктивної системи знов сам стрес і імунна відповідь може пригнічувати розмноження, так, розмноження і
продукцію статевих клітин, різні. Тут легені, знову ж таки, це боротьба з інфекцією. Для травної системи ми знаємо, що відток жиру від судин, від стінки кишечника. Ну і бачимо, що сам тиск при стресі утворюється. Така, да, напруга певна в кардіоваскулярній системі. Мало того, що все це поєднано разом. Тобто велика робота чекає. Ну і давайте почнемо от саме з судин. Основні лімфатичні судини, це як і в кровоносних судинах, ми їх поділяємо на капіляри, так, там посткапіляри, прикапіляри. Справа в тому, що тут не замкнута система, да? Система виглядає от саме порівняння, да? Тут вена, тут артерія, це кровоносна система. І тут ми можемо сказати, от артеріола, прикапіляр, капіляри, посткапіляри. Тут так ми не можемо сказати, тут просто лімфатичні капіляри. Тому що вони є як пальцеподібні впячування в тканину. І не можемо сказати, що саме от іде циркуляція. Циркус, це ж сам буде у нас як, да, коло. А тут кола як такового нема. Тут є вже початкові пальці, в які поступає, називаємо її тканинною рідиною. Так що тут саме з циркуляцією навіть не знаю, підходить цей термін чи ні. Лімфатичні капіляри, вони замкнуті з одного кінця цієї трубочки ендотеліальної. Лімфатичні посткапіляри, от прекапілярів нема, посткапіляри є. Вони з'являються вже ближче до великих судин, і в них є вже клапани. Клапани ми трішки пізніше розглянемо, хоча от ми бачимо, що є вже малюнок, гісталогія. Лімфатичні судини дрібні, з клапанами. Тут проходить така окрема робота, як вони працюють. Далі лімфатичні стовбури підуть. Ми їх трішки далі розглянемо на великому малюнку. Вони вже збирають лімфу від певної області тіла. Потім будуть певні лімфатичні протоки, головні, грудна права, лімфатичну, наприклад, що впадають в правий та лівий венозні кути. Лімфатичні шляхи починаються лімфатичними капілярами. Це єдине, що треба згадати, і вони не замкнуті не в якесь, да, коло циркуляції, тобто вони сліпі. Ці вони дуже крихітні. Давайте подивимося ще на проблему їх вивчення, тому що вони дуже-дуже маленькі. Вони, трубочки ці, зливаються, звісно, утворюючи якусь більшу судину, які в свою чергу призводять до ще більших судин. Ну і лімфатичні капіляри мікроскопічні. Настільки, що ну, саме ці пальчики ніхто ще, я так думаю, не бачив. Гістологічно їх можна якось відрізнити, а так, щоб побачити гарно, як вони починаються, я таких малюнків не знайшла. І вони поширюються в інтерстиції, формують складні мережі, можуть бути паралельні мережам кровоносних судин, ну це не обов'язково. Майже крізь, де є кровоносна система, там будуть і ці капіляри. Стінки лімфатичного капіляру, як і кровоносні капіляри, утворюються з одного шару клітин плоского епітелію. Так, ну і що? Це дозволяє рідині, інтерстиціальній рідині, проникати в лімфатичний капіляр. Потрапляючи всередину цих капілярів, вона вже, ця рідина буде називатися лімфою. Ну, справа в тому, що от ми бачимо тут жовтий колір, це не лімфа, це оксид свинцю, це саме спеціально закачали в капіляри, щоб приблизно виміряти їх розміри, тобто дуже складно визначити їх. І зелені стрілочки тут хоч не дуже добре видно, вони позначають наявність клапанів. Ми сказали, що вони там є, да, перетяжки такі. І навіть видно, куди вони направлені. Вони такі, як форма лічки. І куди відтікає сама лімфа. Є такі невеличкі ампули. Давайте ще подивимось, тобто з визначенням. Це радіологічне вже дослідження і теж з контрастом. От ми бачимо такі, накачали повітря і теж видно
клапан. Ми такі клапани називаємо кармашками, да? Вони як виглядають як кармашок. Такі клапани ми могли побачити в великих судинах кровоносних. Венах, в принципі, є такі клапани, особливо вени кінцівок, да? Ті, що не дають повертатися крові під силою тяжіння. Стінки лімфатичних судин, вони подібні до стінок вен. Це ми вже з вами розібрали, але вони значно тонші. І подібно до деяких оцих периферичних вен, лімфатичні судини також мають плоскі клапані, які допомагають запобігати зворотньому руху. Так як, звісно, що рух лімфи, він трішки відрізняється від руху крові. Більші лімфатичні судини, вони ведуть до спеціалізованих органів, які називаються лімфатичними вузлами. Знову ми повертаємось на відмінності у птахів. Ми всі думали, що там нема лімфатичних вузлів, але про це окремо. Лімфа – це, по суті, тканина рідина, так, ну, ми вже знаємо, що потрапила в лімфатичний капіляр. Яким чином? Як вона туди потрапила? Все залежить саме від самої тканинної рідини. Тобто, як вона утворюється, давайте подивимось. Гази, поживні речовини, всі побічні продукти метаболізму, вони обмінюються між кров'ю через ці капіляри, тканинну рідину, що оточує, да, якісь клітини тіла. І речовини переміщуються через стінки капілярів шляхом дифузії, або фільтрації, або осмосу. Ми всі ці процеси вже вивчали на фізіології. Так як кров, потрапляючи в системні капіляри, розносить високі концентрації кисню, поживних речовин, ці речовини дифундують через стінки капілярів кров'яних, так, потрапляють в тканинну рідину. Щось клітини забирають. Так, ну, вони, по-перше, самі можуть продукувати воду, СО2, це продукти обміну органіки, так? І зайво вони виштовхують, тобто виштовхують навколо клітинний простір, в тканину, прострацію, да? В тканину, тобто там буде накопичення завжди. Ну і навпаки, концентрація вуглекислого газу та інших відходів зазвичай більше в тканинах. І такі відходи дифундують вже з капілярів в кров, але кров не може щось забрати, і таким чином приходиться до допоміжну систему включати. От, наприклад, білки плазми зазвичай залишаються в крові, тому що вони занадто великі, щоб дифундувати через мембранні канали або ці отвори, да, щелеподобні між ендотеліальних клітин в більшості капілярів, вони залишаться в кровотоці, а вода, вона легко виходить, там якісь розчинені ліпідні частинки, звісно, всі будуть виходити, і плюс ще те, що утворилося в клітинах. Тоді як дифузія залежить від градієнтів концентрації, фільтрація за допомогою гідростатичного тиску змушує молекули рухатись крізь мембрану, і у капілярах кров'яний тиск, він який створюється при скороченні стінок шлуночків, тобто з допомогою тиску крові, створює таку собі силу фільтрації. А кров'яний тиск також забезпечує рух крові по артеріях, артеріолах. Цей тиск зменшується з відстанню від серця, тобто тут вже посилюється тертя, периферичний опір створюється, і між кров'ю і стінками судин з цих причин тиск крові, звісно, в артеріях буде більше, в капілярах він найменше, рух еритроцитів повільніший. Тут саме направлено на те, щоб рухалась якась хімія з плазми. Так? Еритроцит має на той час віддати кисень тканинам, да, і забрати СО2. А от те, що тут проходить різні маніпуляції з дрібними молекулами, ми зазвичай просто забуваємо, про це не кажемо. Ну, насправді тут саме дуже цікавий момент, то що саме не кров'яний тиск тут важливий, а оцей хімічний, гідростатичний, фільтрація, осмос, оце має значення. А тут напруга в тканинах велика. Так, тому, звісно, а в кров'яному руслі мала. Тому, звісно, і в кров щось буде переміщатися, і в лімфатичні капіляри. І тут
Ну, доволі активні процеси проходять із участю. Ну, як правило, тут, якщо це буде проста дифузія, це без участі АТФ, без потреби енергії. Що далі? Отримана рідина, вона дуже схожа за складом на плазму, ну, тому що, в принципі, це одне і те саме. Да? Сюди входять і гази, і гормони, і, як правило, багато відходів виділених. Клітини, ну за винятком можу сказати білків, так от що ми сказали, що все ж таки в кров'яній плазмі буде більше білків, ніж в самій лімфі. Хоча, до речі, їх там багато, як сухою речовиною, ми вже розібралися. Тобто тут головним чинником є саме той астматичний ефект, астматичний тиск. Так, все це допомагає розібратися з тим, куди буде що рухатись. Переходимо далі. Основна функція лімфатичної системи та її клітин, зокрема лімфоцитів, макрофагів, полягає в забезпеченні захисної реакції, яка називається імунітетом, як і у ссавців, у птахів те саме. Але лімфатична система класу Aves, тобто у пташок, вона включає наступні функціональні відмінності. Ми зараз їх перерахуємо, потім будемо з кожною розбиратися. Лімфатичні серця, це от бачимо виділено, такі два утворення уточки, да, це качечка. Далі, пристінкові лімфатичні утворення в лімфатичних судинах, тут ми їх не побачимо, це мікроскопічні утворення, які функціонально, це аналоги лімфатичних вузлів. Це клоакальна сумка Фабріціуса, так, ми її вже згадували. І дійсно лімфатичні вузли. Такі от аналоги. Вже це не будуть якісь пристінкові лімфатичні утворення, це саме лімфатичний вузол, тільки він трішки по-іншому побудований, на відміну у ссавців. Ну і також важливим компонентом лімфатичної тканини це є різні розкидані по вздовж травної системи там утворення. Да? Ми це все будемо вивчати в органах травлення. Не будемо забігати наперед, там багато різних залоз і навіть близько до паренхематозних органів будемо згадувати це окремо. Багато з цього ми вже розглянули попереднього разу, саме мигдалики ми не згадували, так? Ми теж їх згадаємо ще в системі дихання і травлення. Ми не згадували оці системи, бачимо от лімфоїд тиші, це пов'язано з кишечником, зі слизовою оболонкою лімфоїдної тканини, от халт, калт, всі назви ці ми всі згадаємо ще, от бронхіал, так? Тобто в системі органів дихання ми будемо їх згадувати, тому що вони всі мікроскопічні, треба розглядати саме гістологічні препарати. Да, вони теж будуть пов'язані з лімфатичною системою. Бачимо, що це лімфоїдні органи, просто вони такі дрібнесенькі. Ми з вами в органах кроветворення розглядали тільки такі великі, майже повністю тільки центральні, а це периферія. В філогенетичному плані лімфатичну систему птахів можна вважати перехідною стадією між лімфатичною системою рептилій і ссавців. Тобто демонструють вони характеристики обох систем. У амфібій і рептилій спостерігається різноспрямована система, що включає анастомозуючі лімфатичні судини і лімфатичні серця. Тобто у цих тваринок. Добре, тут є стаття, навіть показано серцебиття, тільки не звичайного серця, а лімфатичних сердець у тритона. Тобто воно скорочується велике, маленьке і працює дійсно як серденько. Ну і таке саме у пташок. От його, да, структура намальована, розрахунки по розмірам і так далі. Цікаво, що, да, що наприклад, у черепах, да, от вже більш розвинена тварина, виявляємося, що в них лімфатичні вузли, як у ссавців. Так? Тобто не так, як у пташок, не так, як
відсутність їх, не то щоб відсутність, але вони такі, що більш схожі на лімфатичні вузли савців. То, що ми маємо? Проблема, що рептилії дуже різноманітні, і у пташок теж буде все дуже різноманітно. Тобто у гарапцевих, у курячих лімфовузлів нема. Лімфовузли зустрічаються переважно у водоплавних пташок. І це величезна, до речі, категорія водоплавних. Так, так, тож оці рептилії, плазуни, вони самі між собою дуже відмінні. Тобто порівнювати птахів з рептиліями ми не можемо, тому що от бачимо приклад черепашка з лімфатичними вузлами, як у савців. А да, у них є теж лімфатичні серця. Ну що ж, будемо все окремо розглядати. Тобто до лімфатичної системи належать лімфатичні капіляри, лімфатичні судини, лімфатичні стовбури, ми бачимо добре, так? Протоки, так, у деяких видів є лімфатичні вузли, у деяких їх нема, от як курячі. Далі, все це наповнено лімфою. Та плюс відомі нам ще органи, так, кістковий мозок, тімус, селезінка, бурса. І спеціальні ще лімфатичні оці камери або утворення, це в клайці, так, сумка, фабриціуса, бурса. І у деяких тварин ще є спеціальні цистерни лімфатичні, це в фалосі. Ну, далі, це теж переважно водоплавні. Так, як ми вже згадували капілярні, то зауважиш, що вони є початковою ланкою лімфатичної системи, від них ми будемо зараз відходити. Вони є в усіх органах і тканинах, так як і у тілі савців, окрім головного мозку, спинного мозку, очного яблука та деяких ще невеличких утворень. Там по-іншому побудований дренаж, так, і, як і у савців, у птахів лімфатичні капіляри, дренажні капіляри, можна сказати, вони відсутні ще в хрящі, епітеліальних тканинах, в кістковому мозку відсутні, ну там свої, да, синусні капіляри такі з великими отворами, це ми вже згадували попереднього разу. І що ми можемо ще зазначити, що це теж утворення, яке інколи називають синусами. Синуси. От вони сліпі, ми їх бачимо, і бачимо, що ці пальці зібрали якби всю рідину і теж утворили якусь сіточку, але от ні в вену нікуди вона не впадає, утворює свою судину. І вони всі змінного діаметру, тобто діаметр їх дійсно теж відрізняється. Ну, тенденція до того, що ближче до центру збільшення діаметру. Рідина рухається через сформовані, да, ці синуси і під контролем клапанів. Тобто от закритий клапан не дає їй повертатися, відкритий клапан. Тут нічого особливого, як і у савців, все подібно. Далі ми подивимося, що є все ж таки специфічна лімфа. От ми вже згадували травну систему, а є специфічна лімфа в фалосі самців водоплавних видів. Ми теж це будемо окремо розглядати в розділі «Статеві органи самців». Але я просто зазначаю, що от з нею теж треба буде розбиратися. Там ці такі цілі клітини, лімфоцити, макрофаги, якісь там неопластичні клітини можуть проходити через стінку капіляру. Якщо з травної системи через стінку капіляру добре проходить жир, то там свої нюанси. І от те, що ми вже згадували, так, це саме судини, які мають якісь утворення навколо, так? І тут ми побачимо, що ці утворення, вони є свого роду лімфатичними вузлами. Це особливі капіляри, бачимо, що це стінка початкового сегмента колекторної судини. Ну і далі вже теж стінка кінцевого сегменту колекторної судини, трішки відрізняється це рожевим, це утворення з однією функцією, сама колекторна судина,
І вони можуть бути зовнішньосудинні, так, і внутрішньосудинні. Тобто, в залежності від того, куди проходить більша частина цієї тканини. Ну, колекторні судини і там, в принципі, да? Тільки початково вони мають зовнішні утворення, а кінцеві сегменти будуть мати більш внутрішніх утворень. Відкриті з'єднання вони більше не помітні. Да? Ну, так, мені здається. Окрім того, вони мають такі от утворення, вони оці утворення допомагають депонувати лімфу, тобто от все це може розширюватись, таки утворювати якби пухирці, в яких можна накопичувати. А тут мені здається, що це як клапан може працювати. Ці судини проходять вздовж кровоносних судин, їх називають тими ж самими назвами, і от знаходяться тут така трешарова стінка, і інколи ці утворення просто називають надстінкові утворення лімфатичних судин. Зустрічаються вони у всіх великих лімфатичних судинах, наприклад, курки. От у водоплавних видів є лімфатичні вузли, у курок нема лімфатичних вузлів, курячих, так? Це велика група. Так от у них є отакі утворення. Тобто, що вони виконують функцію все одно лімфатичного вузла. І от ми бачимо, що тут, да, такою зменшеною версією пташиного лімфатичного вузла. Так їх функціонально розглядає. Так що сказати, що лімфатичних вузлів нема зовсім, ми не можемо. У курячих отакий вигляд структур, у водоплавних отакий вигляд, а це саме лімфатичний вузол качки. Да, він побудований не таким чином, як у савців. Тобто тут є зміни. От бачимо, що в принципі це виглядає як потовщення якоїсь стінки лімфатичної судини. Так, і можна навіть неозброєним оком розрізнити ці трабекули, перетинки. Так, ну і в принципі тут є і клапани, і як у звичайного лімфатичного вузла савців є вихідні судини, їх більше, ніж приносної судини. Тобто дуже-дуже є схожі моменти. Навіть оці трабекули, да, стінкові утворення, вони містять ділянки, де є Т і Б лімфоцити. Ну і також таке саме можна знайти і у курячих. Тобто дуже схоже. Давайте подивимось ще на лімфатичні серця, це так у курочок. Справа в тому, що лімфатичні серця у цих тварин вони теж б'ються, ми вже зазначили, так? І отут вже по утворенню, коли вони в утробі. В принципі, все дуже-дуже нагадує нам лімфатичну систему савців, окрім цих лімфатичних сердець, тому що у савців такого нема. Великі лімфатичні судини, вони складаються з таких стовбурів, парного грудочеревного стовбура і парної яремної лімфатичної судини. Вони транспортують більшу частину лімфи до венозного кута, де яремна вена і підключична вена, вони впадають в краніальну порожнисту вену. Лімфа від голови та шиї доставляється до венозного кута яремною лімфатичною судиною прямо або опосередковано через грудну частину стовбура. Парна грудна частина тарака абдомінального стовбура супроводжує каудальну порожнисту вену, і через зовнішню клубову лімфатичну судину надходить лімфа від шлунково-кишкового тракту тазових кінцівок. Тут каудальна черевна частина ще показана, тарака абдомінального стовбура проходить поряд з аортою і збирає лімфу від тазових кінцівок. Я не знаю, чому саме ці лімфатичні вузли, вони от в цій частині, тому що може саме вони допомагають цьому руху лімфи, да, при таких якихось великих навантаженнях. Тобто лімфа тече або краніально до венозного кута,
або каудальна для лімфатичних сердець. Тобто тут нема одного току лімфи. Лімфа у савців завжди тече виключно односпрямовано, так? Тобто до серця її треба направити. В даному випадку ми зустрічаємо систему в двох напрямках. Вона може і туди витікати, і до сердець. Так, в ембріональному стані птахи мають як односпрямовану систему, в якій лімфа тече у вени, так і альтернативний шлях, за яким лімфа проходить через парні лімфатичні серця, розташовані по обидва боки від перших хвостових хребців, щоб потрапити до спинного відділу тазової вени. І от з тазовою веною тут ми бачимо є з'єднання. Залишиться це лімфатичні серця працювати після вилуплення. Це саме залежить від виду. І таким чином ми вже зазначили, що цікавий момент, що може працювати в противоток. І з чого це серденько складається? З адвентиції, міокардіума, ендокардіума. Тобто будову подивились, тому, мабуть, і як вона дуже схожа з будовою серця звичайного, то і назва така відповідна теж схожа. І, до речі, це доволі велике утворення. Це може бути там до 15 до 25 міліметрів у таких великих тварин, страус, ему, нанду, у курки десь 2 міліметри, невеличке, так? Ну, бачимо, теж є. Тобто, що ми зазначили? Що у водоплавних є лімфатичні вузли, лімфатичні серця. У курок є лімфатичні серця і аналоги лімфатичних вузлів, в них розташовані або поза стінкою, в зовнішній стінці, так, лімфоретикулярне утворення, або може бути внутрішньостінкове ретикулярне утворення. Таким чином, ми знайшли декілька відмінностей, дуже великих. Так, що у плода і курчати, що вилупилося, оця зображена, да, частина серця лімфатичного, воно може лежати під шкірою, прямо трішки прикрита жировою такою прокладкою і покрита м'язом леватором, да, заднім леватором, леватор каудали. З віком може збільшуватись у розмірах. Ну і в принципі, все, ми вже стінки розібрали. І якщо ви хочете більше дізнатися в анатомічному плані про лімфатичну систему, це буде вам на допомогу анатомія птахів, бо я більшість інформації брала звідти, ну декілька, ви бачили, що декілька буде статей додано. І якщо хочете розібратись далі. Переходимо на кровоносну систему, і кровоносну систему ми дуже ретельно вивчали з вами в фізіології птахів. Я не бачу якогось сенсу окремого, щоб вивчати те саме іще раз. Тому основи треба знати. Так як ми вже знаємо, що таке серцевий цикл, ми знаємо регуляцію роботи серця, нам залишається тільки розібратися саме з судинами. І тут я зіткнулася з проблемою того, що анатомію птахів знайти україномовний підручник я не змогла. До того я користувалася зазвичай англомовними підручниками, і тут я розумію, що, мабуть, її нікому і не викладають. Цю судинну систему анатомічну, тобто, щоб розглянути, які судини куди йдуть. Тож, з током крові ми більш-менш розібралися, і гемоциркуляція, вона мало відмінна від циркуляції у савців, але судини, вони відрізняються, звісно, тому що органи побудовані по-іншому. І тому я більш приділила уваги саме тому, що як розташовані судини, який ток крові по венам і по артеріям, звісно, всім відомо, а от які вони ці судини, ми не знаємо. Стінка їх більш-менш схожа на стінку савців, але вони відмінні по розгалудженням.
І так, на каналі вже є записи по заняттям з фізіології серцево-судинної системи у ссавців, в плейлісті «Фізіологія тварин». Тож не бачу сенсу повторюватися. Ми більше зануримось саме в анатомію розгалуження судин. І от ми бачимо, що є деякі ще на допомогу вам всім атласи, як завжди, посилання буду залишати. Ну і починаємо з того, що кровоносна система птахів, вона відрізняється від системи кровообігу ссавців такими особливостями. Дуга аорти лежить праворуч від середньої площини. Є три ниркові артерії з кожного боку тіла, тому що нирки, вони дуже довгі. Так, їм знадобилось і... Є особливості циркуляції в самих нирках, але про це окремо. Наявність портальної системи нирки, наявність двох краніальних порожнистих вен, наявність двох портальних воріт печінки, наявність в венах, тут ще анастомози яремної вени і так далі. Тут багато чого можна додавати, я не стала розписувати все. Тож, починаємо ми з серця. Серце займає приблизно середину лінію, в краніальній частині порожнини тіла, і частково воно буде оточено з двох боків печінкою. Ми далі подивимось на це. І відносно розміру тіла, птахи мають більше серця, ніж ссавці. Далі теж подивимось ці графіки. Перетинка, що розділяє праву-ліву сторони серця, вона повністю сформована вже на момент вилуплення. Можуть бути невеличкі такі міжпередсердні недоліки, да? Невеличкі отвори, але вони потім закриваються швидко. І вже коли птах вилупляється, 4 камери, як і у ссавців. Так, дивимось, є у нас слайди, рентгенограми положення серця. Добре видно, так? Гарно. Тут печінка не доходить до серця, але зазвичай ми можемо побачити, що тут от печіночка. Да, я нагадую, якщо хто не знав, то діафрагми у птахів нема. Тобто... Це класика, я думаю, що всі з цим вже знайомі. Серце оточено перикардом, це перикардіальний сирозний мішок, і забудовою все подібно, в принципі, ссавцям. Тобто перикард, як і у ссавців, має шари або лісточки, ми їх називаємо, да, на великих судинах. Він заходить на ці судини, і цей лісток, ми знаємо, що той, що до органа прилягається, буде висцеральний лісток, так, і буде от, така порожнина між цими листочками, яка буде трішечки заповнена невеличкою кількістю перикардіальної рідини. Висцеральний лісток і перитальний. А порожнина перикарда кавим перикардіум. Так, ну і звісно, що є, от бачимо, якісь до зв'язки лігамента, це печінкова серцева зв'язка. І далі багато цікавого, що дізнаємось. Да, буває таке, що от бачимо на верхівці серця знаходиться депо жирове. Ну, в принципі, серце, як і у ссавців, і у птахів, може бути значно покрите жиром. У ссавців прям буває таке заросше жиром серце, то хто бачив, я думаю, це не є якоюсь новиною. Ну і далі, що у нас ще? Тут на малюнку ми можемо побачити борозди. Ну, давайте будемо розглядати вже окремо, тепер без перикарду вже. Дорсальне серце пов'язане з легенями та з такими перетинки горизонтальні. Є і горизонтальні, і косі перетинки, і бачимо праве передсердя, таке невеличке. До речі, м'язи цих передсердь ми вже згадували, вони відмінні, ну ще згадаємо. Краніовентрикулярна основа серця і великі судини, так, вони будуть вкладені в ключичний повітряний мішок. Це складна тема пов'язати циркуляцію з циркуляцією кисню, так, з газообміном. Це буде у нас ще наступні завдання. При розкритті, так, навколо серцевої сумки
виявляється, це заповнена жиром вінцева борозна, і бачимо депо інколи. Ну, інколи цього жиру майже не видно. Повздовжня коронарна і підсинусна шуночкова борозна, їх теж не дуже гарно видно. Ну і у кори качок на верхівці депо. Ще раз зазначимо. Далі проходимо на внутрішню будову камери. Як сказала, я вже їх 4. І дуже відмінна стінка лівого та правого шлуночків. Тобто, здається, в принципі, що це все серце, це лівий шлуночок. А отут правий його майже не видно. Тобто, бачите, який він правий вентрикулюм? І оце все утворення, це все лівий шлуночок. Звісно, що здається, що все це серденько, це тільки ліва половина. Великий правий, ну, відносно, да, велике таке праве передсердя, а ліве, воно таке малесеньке, його майже не буде видно. Тож птахи, як і ссавці, мають 4 камерне серце, 2 передсердя, 2 шлуночки. Але повністю розділені ці половинки, щоб відділити деоксигеновану кров. Тобто. Але правий шлуночок перекачує кров до легень, а лівий на все тіло. І якщо тіло потребує, м'язи потребують великої кількості кисню при польоті, то відповідно ця ліва половина. Ну, ми б сказали, що вона гіпертрофована, да, як для ссавців, але вона нормальна в цьому плані для птахів. Добре, йдемо далі. Цікавий момент по кардіоміоцитам. Оце кардіоміоцит ссавців. Ми їх добре вивчили в свій час на фізіології, то що ми маємо у птахів? Це більш схоже на міофібрилу, довгу. Скелетного м'язу. Вони довгі і тонкі. Вони довгі і тонкі. Давайте подивимось. Це більше подібно до рептилій. От черепаші кардіоміоцит, от якісь там ящерки, так і от прекрасний кардіоміоцит пташки. Да, от ще є фото. Тобто тут ми бачимо більшу схожість з попередниками своїми в розвитку з рептилоїдами, да, рептиліями, ніж з ссавцями. І далі фізіологічно воно теж відмінне. Я виділила крису, да, щура, це буде ссавець, і ми бачимо, що по показникам довжини відмінна клітина, вона коротша у всіх рибок і далі алігатори, там далі йдуть. Ці індички, все буде відмінне. Вага клітини у ссавців більша, все з об'ємом і співвідношеннями, так. І ще один фактор, no, як ми бачимо, no. Чого ж no? Це Т-трубочки, система в м'язі, Т-трубочка, яка допомагає переносити потенціал дії. І у ссавців вони є в шлуночковому міокарді, а в представлених видах і, да, зеброфіші та рибки, і жабки, і так далі, їх нема. Давайте подивимось ближче. Ну так починаєш вивчати фізіологію птахів і відкриваєш для себе щось унікальне по ссавцям. Дивіться, мамаліан – це атріал, міоцит, тобто це кардіоміоцит, передсердь. У ссавців. Тут нема Т-трубок. Нема. Я не знала, що в передсердях будова кардіоміоцитів інша. Тобто я думала, що там є система Т-трубок і канали передачі потенціалу дії. Виявляється, що її там нема. Тобто кардіоміоцити передсердь ссавців відрізняються від кардіоміоцитів шлуночків ссавців. У шлуночках ця система Т-трубок є. Чому вона така важлива? Це швидкість передачі сигналу. З цим треба буде окремо розбиратись, але нас цікавлять тільки пташки. Тобто
У них, ви бачите, дуже слабко розвитий саркоплазматичний ретикулум. Це депо кальцію в передсердях, так, може бути. І от пташині кардіоміоцити, в них нема Т-трубок взагалі. Тобто це унікально. Вони якось передають сигнал іншим чином. І тут виявляється, що може допомагає їм саме така видовжена, тонка форма витягнута. Їм не треба вглиб цього, да, кардіоміоцита передавати електричний сигнал за допомогою Т-трубок, тому що вони такі довгі, тонкі, і це допомагає їм. Ну, давайте подивимося ще на прикладі цієї статті. Тут ми бачимо, що птахи, як правило, мають більше серця, так, ніж савці, відносно самого їх розміру тіла. І відносно великі серця птахів можуть знадобитись для задоволення цих високих метаболічних потреб під час польоту. Серед птахів менші пташки мають відносно більше навіть серця. Отут ми бачимо синички, от такі маленькі там горобцеподібні пташки, у них величезне, можна сказати, серце відносно їх маси тіла. Більші птахи, такі як пелікани, вони трішки ближче, та сови, вони ближче до савців будуть в цьому співвідношенні. Тобто навіть серед птахів по масі серця до маси тіла є великі відмінності. Ну і далі подивимось на сам устрій. Тобто тут ми бачили тенденцію, от верхній лівий кут, там переважають дрібні пташки з великим серцем відносно тіла, нижній правий кут – це пеликани, лелеки, у яких ближче до савців це співвідношення. Тепер клапани. Тут номенклатура така сама, як і у савців. Right, left, все відомо. Так? Атріовентрикулярні клапани між передсердями та шлуночками. І ми знаємо, що є клапани великих судин. Так? Трішки по устрою, якщо хочете нагадати собі, зайдіть, подивіться наші записи. Передсердно-шлуночковий клапан правої половини, так, який має форму трикутної м'язової такої полички, розташований між правим передсердям і правим шлуночком. Це ми побачили, він такий як трикутничок на вищий, і лівий теж є бікус педаліс, да? Те, що ми називали метральний. Можуть бути тут цікаво, що є дзеркальне відображення, а є якби реальне відображення. Завжди мене студенти запитують, чому лівий шлуночок справа на картинці, тому що це дзеркальна картинка, тому якби дзеркальне відображення. Дуже маленьке, от ми бачимо правий шлуночок, дуже маленький, відкритий, і такий масивний лівий відкритий шлуночок. Ну і відповідно клапани. Клапани без таких великих хордових сухожиль, те, що ми називаємо струнами у савців. Тобто вони такі ніжні, нечітко виражені, стулки, і да, таке м'язо, ці сосочкоподібні, вони, ну, є, їх видно, але вони більш, звісно, ніжні, такі дуже-дуже незначно виділяються. Так, тепер ми переходимо, перед нами вже судини серця, тому що м'яз потребує гарного кровопостачання. Тут у нас качка, якщо я не помиляюсь, да, домашня качка. І подібно до савців, всіх свійські птахи мають праву та ліву коронарні артерії. Однак, на відміну від савців, права коронарна артерія, вона значно більша буде. Чомусь так. Вена кровопостачання, тут да, видно кровопостачання на такому 3D навіть малюнок, да, це, мабуть, МРТ якесь цікаве таке зробили.
з новими технологіями вивчати кровоносну судину, звісно, легше будь-яку, навіть та, що вмурована в стінку серця. Дивіться, який чудовий малюнок. Це теж, давайте подивимося, що тут. Це відгалуження коронарної артерії. Дуже класно видно. Я теж залишу всі посилання. Ви зможете насолодитися цими дослідженнями. Так, ну і як правило, серцеві вени не супроводжують артерії. Вони розгалуджені по-своєму. І далі тут ще є нюанс, тому що легеневі вени з'єднуються в лівому передсерді як єдина судина, яка виступає в лівий атріовентрикулярний отвір, і що допомагає направляти кровотік в лівий шлуночок. Тобто запобігати регургітації, це якби зворотній фізіологічний потік назад. Ну, ми це окремо розглянемо в плані дихальної системи, да, в розділі дихальна система. І я хочу сказати, що дуже важлива складова роботи серця – це саме провідна система. Да, ми знаємо, є синоатріальний вузол, атріовентрикулярний, передсердно-шлуночковий, далі там буде розходитись волокна Purkinje. Що ми можемо тут зазначити, що трішки відрізняється система у пташок. Так? Тут плацентарні, так, і ми її якось так по-простому тут намалювали. У пташок розгалуження, ви бачите, зовсім по-іншому проходить. Окрім того, що образується ще атріовентрикулярне кільце, яке має форму вісімки. Тобто у птахів провідна система складається з синоатріального вузла, його тут не видно, атріовентрикулярного вузла, передсердно-шлуночковий вузол, стовбуро-бульбарний вузол і стовбуро-бульбарний пучок. Ну, ми можемо, мабуть, замінити це все волокна Purkinje назвати. Я не знаю, чому саме в цій статті я знайшла таку класифікацію. Відносно вона подібна до системи савців, провідної системи серця савців. Ну, окрім, може, кільця фіброзної тканини, от саме відокремлюють її в передсердно-шлуночкові перетинки, і оце саме буде запобігати загальному поширенню цієї деполяризації, так, це перетинка. Далі, що у нас описане по активності, є табличка. Пташине серце також має тенденцію перекачувати більше крові за одну одиницю часу, ніж серце савців. Тобто воно більше по розмірам відносно тіла і більше крові перекачує. Іншими словами, серцевий викид, тобто кількість крові, що перекачується за одну хвилину, у птахів більша, ніж у савців, навіть активних дуже. Да? Серцевий викид залежить від частоти серцевих скорочень. Оце це дуже цікава інформація. Тобто зараз ми побачимо, як б'ється серце, і що можна побачити у дрібних тварин, які пташок таких дуже дрібних. І все ж це провідна система генерує ці сигнали, так? Тобто ми знаємо, що ці гілочки, що розгалужуються в серці, вони проводять ці електричні сигнали, заставляючи скорочуватись відповідно весь міокард. Дуже цікаво, як порахувати частоту серцевих скорочень, якщо в серці, що відпочиває 570 поштовхів на хвилину, так? А якщо тут ми бачимо, це буде блакитна горле калібрі, це в активному стані 1260 поштовхів на хвилину. Тобто це шалена кількість поштовхів серцевих. І як ми бачимо, тенденція така є. Ну, в принципі, треба вимірювати в спокої, так? Але тут є питання до тому, що птахи, вони, особливо дикі, вони дуже пугливі, да, такі лякаються, лякливі, і це дуже впливає, може, в 2 рази, а то і в декілька разів підняти частоту серцевих скорочень.
Я не знаю, як вони вимірювали, точно відомо, як на курках можна це зробити. Ми зараз подивимось. Тобто це рест, це відпочинок, спокійний стан, це в середньому і підняття в відсотках. Дивіться, це в відсотках. Тобто на 300, на 400, ну, шалена кількість. Це дуже відмінно від того, що ми маємо у савців. Чому? Тому що у савців, ну, підняття може бути на 100 ударів, так? Навіть у дрібних там тварин, хай на 200 ударів скорочень, так? В хвилину. Тут же просто шалені показники, навіть у одної пташки в відсотках, в декілька, в 5, в 6 разів. Є таке, ну, скажімо, да, прибор, який можна закріпити прямо на птаху і вимірювати зразу і частоту серцевих скорочень, от як ми бачимо, так, і ЕКГ. Тобто таким чином пішли, тому що треба, щоб тварина була в спокійному стані. Крім того, виявлено, що вони дуже реагують на світловий день. Тобто, звісно, активність, може зранку більш активні, і полумрак, це вже у них йде пригнічення, дихання і серцебиття. Ну, це тільки що у кур, я не знаю, що по іншим тваринам. Тобто є показники, які зразу можна виміряти одночасно: серцебиття і, звісно, електричну активність, тобто активність того потенціалу, що генерувала провідна система. Тут показано, як це на папушці можна зробити, всі відведення. Це не є целью нашої роботи. Ми тільки ознайомлюємо вас з тим, де ви можете накопати інформацію. Тобто я залишаю посилання. Обладнання, як воно виглядає, звичайні електроди, прищепки, ці на ліпучках, і як ми тут побачили, це саме на ліпучках і плюс зажим. Тобто, така штука приклюється на тіло, і потім можна надягаємо прищепочку і знімаємо показники. Ця ліпучка, вона довгострокова, тобто може триматися декілька діб. Також почала цікавитись, де можна взяти показники кардіограми. Тобто просто поміряти це одно, а прочитати її треба вміти. Тож не дуже багато інформації. Я знайшла те, що можна, ну, 100% рекомендувати. Springer видання дуже-дуже популярне, відоме, надійне. 2020, тобто недавно надруковане, не якесь там древнє. І це взагалі називається електрокардіографія в ветеринарній медицині. Тут не тільки птахи, але 19 розділ. Ви бачите пташині види з прикладами електрокардіограми, норми і деяких патологій з описом піки, інтервали і так далі. І на двох видах це звичайний голуб, да, пейджон домашній, є описи відстані різних, да, піки, інтервали і так далі. І є на перот. Це у нас папушки, зелена папушка. Теж показники, приклади, це я просто показувала декілька патологічних станів, там більше описано. Користуйтесь, рекомендую. Ну, плюс деякі ще статті познаходила, також залишу ще ці показники. Яка тенденція? Так, ми пам'ятаємо, у нас є проходження самого електричного заряду поперед серця. Потім початок деполяризації шлуночків. Пам'ятаєте, деполяризація, реверсія, реполяризація. Дуже низький, негативний оцей іде зубець С, СТ. Ну і слідові потенціали дуже такі, на мій погляд, дуже-дуже значні. Це те, що навскидку, як то кажуть, можна побачити. І так ми переходимо на системні артерії, тобто з серцем ми закінчили, література є, почитайте ще, якщо потрібно. Як завжди, ми починаємо з аорти. І тут ми бачимо, що аорта бере початок від лівого шлуночка,
розташовані отвори, ну, відповідні отвори, так, тристовковий клапан, це теж схоже на те, що ми маємо у савців. Він запобігає зворотньому току крові. Синуси аорти, два з них містять отвори коронарних артерій, на відміну від савців, аорта птахів ембріологічно утворюється з правої сторони. Таким чином, висхідна аорта і дуга аорти лежать з правої сторони тіла. А це дзеркальне відображення, тому направлено вліво, але справа. Дзеркальна картинка, я завжди помічаю це. В анатомічній номенклатурі птахів несхідна аорта не поділяється на грудний, черевний, ну, це відомо. Тому що нема діафрагми. Не можемо її розділити на черевний відділ і так далі. Тому що порожнина якби одна. І далі ми бачимо вже такі відділи, да, ліве, праве плече, головний стовбур. Так. Це важливо, зараз ми їх будемо, вони такі дуже помітні, міцні. Далі ми йдемо на, до речі, от вони тут зазначені, да, правий брахіоцефалік, декстер синістер, да, тут виходить лівий на англійській мові, з латиною декстер синістер. Так, ну і от ми бачимо, що він виходить якби одним стовбуром, зараз ми це зазначимо, і розділяється на два окремих. Разом вони виходять з аорти висхідної, але поділяються. Так, з одного боку вони дуже гарно видні, як два окремих, але початок вони свій беруть одним невеличким стовбуром. Далі йдемо. У нас завдяки значним розмірам цих плечоголовних стовбурів висхідна аорта, вона зазнає якби зразу поділу на три судини. Великі, да? Так, що бачимо ці. Один, два, три. Один, два, три. Здається, що вони майже однозначні по діаметру. І плечоголовний стовбур. Давайте далі вже йдемо. Що він живить? Це живить крила. Крила виконують потужну роботу, тож їм потрібна дуже потужна кровозабезпечення, льотні м'язи, шию, голову. І оці два, обидва стовбура, вони відходять від загальної далі, да, сонної артерії, ще йдуть. Вони відходять ще грудна артерія, пектораліс, ця грудна артерія. Грудні м'язи теж мають велике значення і в диханні, і в польоті, і ми будемо повертатись ще. Є отакий у мене малюнок, більше анатомії для того, щоб проводити, може, операції вже і розбиратися, куди що заходить. Отакий, це у голуба, я теж залишу це посилання. От дуже непогано. От це артерія пектораліс, її розгалудження. Дуже відмінні розгалудження у різних видів птахів. Тобто тут я не знайшла більше інформації, як у той атлас, там більше на курках є ще анатомічні атласи, я залишу їх посилання. Що ми бачимо по артеріям карутіс? Да? Шия довга. Це internal carotid артерія, тобто внутрішня сонна артерія, вона дуже-дуже довга. На відміну, да, від шиї савців, шиї птахів дуже видовжені. І ми побачимо навіть в яремній вені, там є своє пристосування, яке допомагає перекачувати кров з такою довгою шиєю, все пов'язано. Ми побачимо ці. Ну і бачимо розгалуження на ще хребтову артерію є. Так, побачимо тут, да. Навіть у курки, здається, шия не така вже значна, але все одно довжина її поважна така, да? Так, ну розгалуження сонної артерії я не буду продовжувати. Дуже давайте просто подивимось на малюнки. От, наприклад, порівнюють декілька
прикладів, це у нас баклан, по-моєму, показан, і індичка. І в попередніх малюнках серцям 3D, МРТ, дуже класно все видно. Тож ви можете почитати статті навіть з модулюванням комп'ютерним, кожну судиночку видно, так? Нерівномірне розташування судин і діаметрів буває, це вже зазначено. От подивіться, які класні малюнки по голові. Тут одне задоволення вивчати ці дослідження, дивитись, ну тут КТ саме. Так, проходимо далі до легень, тобто заглиблююсь головою, більш-менш подивились, розібрались. У нас на зображенні ліва легенева артерія, і от ми бачимо тут такий, да, пульмонарний транк відкритий, показаний. Справа в тому, що легені теж цікаві, не тільки нирки, які ми згадували, да, легені вони теж цікаво зазначені. Тим, що вони пов'язані з дихальними мішками, так, ми бачимо їх декілька, заходять вони навіть в кістки, ми знаємо, і особливий сам процес дихання. Будемо розглядати. А тепер подивіться на ці зображення. Оце легені, дуже відмінні вони побудові від легенів савців. Це самі розгалудження, які ми побачимо далі там в системі дихання, будемо їх роздивлятися. А тепер подивіться на їх розташування, тобто дуже високо до ребер, і ще у нас на малюнку видна горизонтальна перетинка, септум, да, ви бачите. Ми зараз розберемось тут. І відповідно ці легеневі стовбури відходять від правого шлуночка. І після цього вони поділяються на ліву-праву легеневі артерії, а ці легеневі артерії вони проходять цю горизонтальну септум, да, тобто за горизонтальну перетинку. І дійсно це вже утворення притаманне тільки птахам в їх респіраторній системі, дуже відмінно від самої такої системи у савців. Легеневі артерії діляться всередині легені, проходячи незалежно від бронхіального древа, і самі капіляри утворюють мережу, яка тісно пов'язана з повітряними, да, цими, можна сказати, повітряні капіляри, тому що в легені воно дійсно дуже-дуже дрібні, ці повітряні, сказати, да, судини, отвори. Тут збагачення киснем, кров потрапляє в легеново-венозну систему і відтікає в праву-ліву легеневі вени. Легеневі вени впадають в ліве передсердя. Ну, все, в принципі, дуже схоже, як і у савців. Далі, висцеральні гілки нижньої аорти. Знову ж таки, я зазначаю тільки великі судини, не є ціллю розглядати анатомію. Черевна артерія забезпечує кров'ю. Тут і залізистий, і м'язовий шлунки, дванадцятипалу кишку, клубову кишку, сліпу кишку, підшлункову залозу, селезінку. Ну, таким чином ця ділянка постачає, що постачає, кров постачається черевною артерією, вона значно більша у птахів, ніж у савців. Тобто вона і ще краніальна брюшова артерія відходить від нисхідної аорти, безпосередньо каудальна. Так, до черевної артерії. Десь на рівні шостого ребра вона буде кровопостачати порожню кишку, кінцеву ділянку дванадцятипалої, клубову і верхівки сліпої кишки. І тут ми зазначимо, що приблизно 20 артерій порожньої кишки, одна є продовженням ходу краніально-брюшової артерії. І цікавий момент, те, що знову ж таки я знаходжу і ніколи не згадувала ми це в травній системі савців, дивертикул Меккеля. Оце він, таке утворення, він є і у савців. До речі, тут легорн, білий легорн, тобто це у курок показано, так? От ще на схемі він тут зазначений.
Він є у людини, цікавий момент. Звідки він береться? Це для мене теж було відкриття. В наших підручниках він не був описаний. Є правило двійки, тобто як він повинен виглядати, левіше чого це у людини, правда, так? Левіше чого він залягає, і його інколи плутають з апендиксом. Ну, звісно, розташування його. Це ж бачимо їюном, так? Тобто не там, де зазвичай шукають апендикс. Що воно таке? Дивіться, це у ембріона, що розвивався, жолудковий мішок. Він постачає поживні речовини, є джерелом розвитку та росту, да? І потім цей жовтковий мішок, він збирається так в порожнину, десь у ділянці пупка, він всмоктується, якби, ну, він розходується і зменшується в розмірі. Так от, це, що від нього залишилось, це і є дивертикулом Меркля. І він є у всіх савців і у птахів, як ви бачите. Навіть я там подивлюсь, може, і у риб він є, щось таке подібне. Але він може, да, запалюватись, у нього є деякі особливості, тобто і у людини він є теж. І от він кровопостачається. Ми його згадаємо ще, я так думаю, і в системі травлення. Це те, що нове я накопала саме з анатомії птахів. Ну і так ми тут подивимось на розташування судин та саме нира кукурки, тому що переходимо на кровопостачання цих органів. І дивіться, як вони побудовані. Вони дуже довгі, вони дуже класно кровопостачаються трьома артеріями. Середньою, да, ренальна артерія, от показана, вона заходить. Де вона проходить? Є краніальна, каудальна. Ну і вени, дивіться, які потужні вени. Збирають кров всієї системи. Саме як вони виглядають, ці нирки. Тут малюнок покурки, але ми подивимось потім ще, звісно, в свій час ми подивимось на них більш ретельно. Якщо хочете, ви можете прямо подивитись, тому що є портальна шунти, да, портальна система шунтів в нирках. Це окремо, що треба зазначувати, але це вже пов'язане дуже з утворенням сечі. Ми будемо кровопостачання окремих органів розглядати окремо в кожній системі. Дуже-дуже, да, як ми бачимо, кровопостачаються вони гарно. І будова їх цікава. І по самим нефронам вони теж відмінні, бо у птахів дві варіації нефронів: рептилоїдні і, ну, скажімо так, нефрони савців. Так, переходимо далі вже на тазову кінцівку, більш до завершення ближче. Тазова кінцівка кровопостачається двома великими судинами, що виходять від низькидної аорти, це зовнішня клубова артерія. Так, ось вона зазначена, і сіднична артерія. Ці судини відходять від аорти на рівні середнього та каудального відділів нирки. Десь от ми бачимо middle renal artery, от вона прошу, тобто тут буде десь серединка нирки. Є ще таке по голубу, да, їх розгалуження. Далі я не буду зупинятись, тому що дуже вже затягується час, так, велика тема, я її хочу завершити в одному занятті. Ми переходимо на вени. Вени, ми їх можемо поділити, умовно поділити на легеневі системні і воротні. Легеневі вени утворюють дуже короткий такий ланцюжок, несуть збагачену киснем кров з легень. Ці вени впадають в ліве передсердя. Системні вени, три головні системні вени правого передсердя, дві прекавальні та одна посткавальна. Оце питання. А, посткава, прекава, вена кава, порожнисті вени. Ми знаємо, що є краніальна, каудальна. А тут друга класифікація. Вони відводять дезоксигеновану кров, СО2, збагачена з капілярів тіла, та відкриваються окремо вправо передсердя. Так, тобто, от right subcavalian vein. Тобто інша класифікація. Ну і вени спереду від серця до цієї категорії відносяться парні прекавали з усіма венами і так далі.
Тобто цікаво. Ще по яремній вені у неї є анастомоз, тобто це кільце виходить. І для чого це? Ну, що я могла зробити? Пошукала інформацію, є таке, ну, теорія така, що це допомагає запобіганню, ну, така, да, як компенсація довжини шиї. Допомагає, так от, в анастомоз потрапляють вени з венозних синусів головного мозку. Це перехресне з'єднання в яремних венах є спеціальним пристосуванням для гнучкості шиї. Все, іншої інформації я не знайшла. Тобто це допомагає якось при універсальному руху шиї або голови. Звісно, що у птахів вона дуже-дуже рухлива, це ми знаємо. Так, ну ці лівий прикавал, правий прикавал ще позначений на малюнках. Ну і далі йдуть судини вже з порожнини тіла. У нас тут є курка позначена, так. Ну, в принципі, все таке: плечова вена, грудна вена. До речі, от я не зазначила, є така внутрішня молочна вена. Зараз я її знайду. Звісно, молока ніякого нема, але вона позначається як мамал. Тобто, якщо перевести, то, мабуть, це якийсь аналог. Так, ну знайду, ладно, не позначила її, вибачте. Аналог від молочної залози, мабуть, у савців. Не позначила, забула. Треба було виділити окремо. Так що, ну, ми завершуємо вже на тому, що можна ще досліджувати, звісно, ехолокацією, тобто ультразвуковими дослідженнями серцево-судинну систему. Тема велика, будемо розбиратись з судинами окремих органів ще впродовж довгого часу. А вам бажаю всього найкращого і зустрінемось наступного разу вже на системі дихання. Пов'яжемо кровоносну систему з системою дихання. Зустрінемось найближчим часом. До побачення!